Пенсіонер Анатолій Зашколін каже, періодично приходить до притулку. Тут йому допомогли відновити загублені документи та незабаром влаштують до будинку престарілих. Тут тепленько, сухенько, ви самі бачите, частенько. Нас кормить, підкармлюють тут. Тут в основному старі люди проживають. Їм десь треба додіватися. На дворі зараз холодно, всі сюди йдуть. Тут тепленько. Баня в нас кожну суботу. Сірка в нас є, машина в нас є стиральна тут. Ми стираємося, все в нас частенько, все. Директор Центру соціальної підтримки та адаптації Дмитро Старцун розповів, максимальний термін перебування в центрі – півроку. Протягом цього часу з людьми працює психолог. Також тут допомагають відновити втрачені документи та працевлаштуватися. Один раз на день ми їх харчуємо, замовляємо обіди в їдальні. Потім надаємо кожному ліжко-місце з чистою постільною білизною. Даємо можливість прийняти душ, перевдягнутися, підстригтися, ну і привести себе в порядок. В 2018 році ми заключили договір. Один комплексний обід – це перша страва, друге – салат і чай – це все коштує 17 гривень. За словами директора, єдиний подібний в області центр може прийняти на ночівлю 36 осіб без місця проживання. Взимку доставляють ще 8 додаткових ліжок. Якщо людей більше, доставляють ще й лежаки. Функціонує центр за кошти міського бюджету. Одягом, взуттям, постільною білизною та продуктами харчування допомагають благодійники. Тетяна Македонська родом із Запорізької області. В центрі соціальної підтримки теплопору займається садово-городніми роботами. Ми живемо в теплі, чистоті та затишку. На городі садимо картоплю, капусту, помідори та огірки. Цьогоріч навіть кавуни садили. У нас є вишні, сливи, грушки. Багатий врожай яблук був цього року. Квіти гарні ростуть. Посадили понад 100 нових фруктових дерев. Хочу сказати, щоб люди не мерзли та приходили сюди. Тут погодують, помиють, дадуть одяг та прихисток. За словами Дмитра Старцуна, минулого року на базі центру після реорганізації відкрили соціальний готель, розрахований на 16 ліжкомість і 5 кімнат. Договір на проживання також укладається на півроку. Дану послугу ми надаємо на платній основі. Там враховані всі комунальні витрати. Якщо літом це у нас було 260 гривень одне ліжкомісце на місяць, то зимою 502 гривні. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.